Диверсійну групу, що планувала 10 квітня захопити владу в Луганську, затримала Служба безпеки України. За повідомлення на офіційному сайті відомства, до групи входило 15 осіб. В арсеналі у диверсантів 300 автоматів, протитанковий гранатомет, пістолети, пляшки із запалювальною сумішю і велика кількість холодної зброї. Застосовуючи зброю та вибухівку, планували залякувати мирне населення. Розпочато кримінальні провадження за статтями «Диверсія» і «Державна зрада». Обшуки і затримання на Луганщині тривають.